Нові подробиці про загадковий борт, який вилетів з Москви до Каракаса. Опозиція підозрює, ним намагалися вивезти золото з валютних резервів Венесуели до Росії. Тим часом політична ситуація у цій латиноамериканській країні все більше загострюється. Що нині там відбувається, дивіться далі в нашому сюжеті. Верховний суд Венесуели заборонив опозиціонеру і тимчасово виконуючому обов'язки президента Хуану Гуайдо залишати країну і постановив заблокувати його рахунки. До слова, рішення підтримали не всі судді. Взялася за опозиціонера і Генпрокуратура. Йому закидають насильство під час протестів. Економічні санкції, які оголосили країни, наносять збитки Венесуелі. І є людина, яка і винна практично в цьому. Це громадянин Хуан Гуайдо. Саме тому розпочато слідство проти нього. У відповідь на це США пригрозили серйозними наслідками тим, хто заподіє політику шкоди. Якщо нині щось трапиться зі мною, люди знайдуть, як чинити. Вони вийдуть на вулиці. Парламент знає, як чинити. Це дотримуватись конституційних норм і не допустити узурпації влади в країні, а також добитися чесних виборів. Тим часом опальний президент Ніколас Мадуро не хоче так просто втрачати владу. Він вже заявив, найближчим часом буде створено понад 50 тисяч підрозділів так званого народного ополчення. А з 10 по 15 лютого в країні пройдуть військові навчання. В одному з інтерв'ю Ніколас Мадуро заявив, Венесуела постійно отримує з Росії найсучаснішу зброю і сподівається на такі ж поставки і надалі. За його словами, Каракас сподівається на розвиток військового співробітництва між країнами і взагалі бачить в Росії великого друга. Всю підтримку з боку Росії на всіх рівнях ми отримуємо із задоволенням та великою вдячністю. Я попросив Владимира Путіна тримати зі мною постійний контакт. Тим часом з'явились нові скандальні подробиці про таємничий Боїнг, який вилетів з Росії до Караказа. Опозиційний до Мадуро парламент заявив, на борту цього літака планують вивезти з країни 20 тонн золота. Це близько 840 мільйонів доларів. Мовляв, цю інформацію вони отримали від чиновників з Центрального банку країни. Ми вимагаємо надати всі подробиці. Це не золото Келікс Ортеги. Воно належить народу. І поки опозиція готує нові масштабні акції протесту, опальний президент Ніколас Мадуро заявив, готовий сісти за стіл переговорів з опозицією за міжнародного посередництва. Правда, у списку посередників практично всі, хто підтримує поки чинну владу у Каракасі. Ба більше, Мадуро готовий провести дострокові парламентські вибори. Зазначив, що саме парламент – найпотужніша опозиція до поки чинного президента. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.